Здобути професію, аби забезпечити себе та родину – алгоритм, що усвідомлює кожен. Але, як виявляється, спеціальна освіта в області сьогодні доступна не всім. Мова про молодь, яка має вади розвитку. Не так давно проблему вирішили для поганочуючих дітей. В одному з університетів для них відкрили спецгрупу. А от випускникам спецшкіл із вадами розумового розвитку шлях закритий навіть у профтехучилища. Проблему цю досліджувала наша Тетяна Орлова. Затримка розумового розвитку – такий діагноз Владиславу Дичко поставили в рік. Лікарі запевняли, як докласти зусиль, дитина надолужить, але не сталося. Казали, якщо за допомогою тренерів, вихователів, нанімати тренерів, можна це все витягнути. Але самі розумієте, не з пенсією на той час, здається, тоді було 400 гривень на той час пенсія. Цього витягнути неможливо було. Ну, скільки могли, ми з чоловіком стільки тягнули. Сьогодні хлопцеві 16. Він не може зав'язати шнурки, застібнути гудзики. Однак навчився вишивати бісером. Мені подобається підбирати бісер за кольором. А ще допомагати мамі готувати. Стати кухарем – мрія Владислава. Мені подобається щось готувати. Суп, олів'є, салат. Але здобути цей фах хлопцеві не дозволила спеціальна комісія. Її повинні пройти всі діти з вадами розвитку. До того ж, профтехучилища міста не готові працювати у форматі інклюзивної освіти. Я не кажу, що у нас це все воно ідеальне ідеалізування. Є певні проблеми, є певні складності в даному питанні. І, ну, от, наприклад, перше, яку я хочу сказати, якщо йти без здобуття повної загальної середньої освіти, йти на базі 9 класів навчання, без добуття, то, по ідеї, вони повинні навчатися 3 роки, а 3 роки отримати стипендію, але загальноосвітні предмети вони вивчати не будуть. Як це поєднати, це все? Якщо вони йдуть в групи ФТУ, тобто вони вже повинні мати повну базову загальносередню освіту і повну загальносередню освіту. І там є відповідний державний стандарт, який передбачає певні знання, які не даються під час базової загальносередньої освіти. Ці ж причини не дозволять і Давидові Панченку стати програмістом чи ветеринаром. У спецшколі ані хімії, англійської та інформатики дітям не викладали. І теж складно мені із комп'ютером теж там користуватись програмками. Я англійську мову взагалі не знаю. Якщо б я на той момент знала, що у нас в країні, в Україні, є інклюзивне образування, я б ніколи не перевела його в ту школу, чесно. Але за майбутнє своїх дітей батьки вирішили боротись. І не поодинці, а разом. Домоглись, аби лікарі все ж дали дозвіл хлопцям навчатись на фотографів чи глиняних справ майстрів. Тепер штурмують училище і обласний департамент освіти. Я розумію, що він боїться таких дітей брати. Це велика відповідальність, так. Я це розумію. Але я нього спрашиваю. От якщо у вас діти вчаться, не маючи болезні, як говорять, привикли говорити, інвалідності, у вас нет проблем с такими детьми, которые просто без болезни, без инвалидности? Я не верю, что нету проблем. В обласній освіті кажуть, вже з цього року візьмуться за вирішення проблеми. У спецшколах ведуть десятирічку. Відповідно до нових стандартів збільшать кількість годин трудового навчання, аби дати дітям ази деяких професій. Ситуацію із героями сюжету управлінці пообіцяли вирішити. Забезпечити училище ліцензію, аби Давид, Владислав та ще четверо їхніх товаришів по нещастю отримали обрані професії. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта».